Вітаю всіх глядачів телеканалу М-Студіо. 10 липня, середа, сьогодні на календарі. В ефірі з інформаційним випуском програми «Час» для вас працює Дарина Шафар. Сьогодні ми з колегами підготували інформацію про таке. Засідання виконкому – важливі рішення. Прощання із захисником провели героя. Черги у ЦНАПі оновлюють дані. Опозиційний до Орбана угорський політик Петер Мадяр завтра приїде до Києва. Він заявив, що вчорашня жахлива російська ракетна атака на дитячу лікарню в Києві шокувала всіх. Жодна дитина невинна, вони нічого не могли вдіяти. Ми солідарні, здоров'я та безпека дітей є нашим пріоритетом. Тому ми організовуємо надзвичайну гуманітарну акцію, каже Петер Мадяр. За допомогою фонду «Медспот» вони нададуть значну кількість медичного обладнання дитячій лікарні. Також від свого імені він пожертвував фонду 1 мільйон форентів і закликав усіх угорців долучитись до збору сьогодні. Після візиту з благодійною місією до Києва Петер Мадяр має відвідати Закарпаття. 12 липня угорський політик планує поїхати до Закарпаття, де в Берегові зустрінеться з членами угорської громади та з церковними діячами. Країни НАТО нададуть понад 7 мільйонів доларів для підтримки жінок у Збройних силах України. На ці кошти закуплять понад 10 тисяч уніформ, взуття та іншого необхідного спорядження. Сьогодні ми робимо крок, щоб забезпечити українських військовослужбовець необхідним спорядженням. Країни-члени НАТО виділять понад 7 мільйонів доларів США для цієї мети, сказав представник Білого Дому. Зазначається, що перемовини з НАТО щодо додаткового фінансування велися з 2023 року. У березні 2024 року заступниця міністра оборони Наталія Калмикова зустрілася зі спеціальною представницею НАТО Ірен Фелін та головою представництва НАТО в Україні Карен Мактір. Сторони домовилися про консультації та взаємодопомогу у впровадженні принципів гендерної рівності у силах безпеки та оборони України. Важливі рішення затвердили члени виконавчого комітету Ужгородської міської ради на черговому засіданні. Зокрема, щодо благоустрою міста, про режим роботи в нічний час, опікунські питання, а також звіт про роботу комунальних закладів громади за 2023 рік. Детальніше про результати засідання виконкому Ірина Ковальчук. Ще одну алею приведуть до ладу у Боздоському парку в Ужгороді. Ініціативу одного з підприємств облаштувати паркову зону своїм коштом підтримали члени виконавчого комітету міської ради на черговому засіданні. Звернулося до нас товариство «Оптіма Бізнес Консалтинг». Це є підприємство, яке надало проєктну пропозицію. Ми її розглянули нашою робочою комісією і вирішили подати на погодження виконкому. Даним проєктом благоустрою передбачено облаштування твердим покриттям, якби з'єднання двох існуючих алей вже центральної, там де розважальні, де атракціони стоять, і алеї, яка веде до церкви самої безпосередньо. Це буде облаштування повністю кола, облаштування дитячих ігрових майданчиків і з виходом до понтонного мосту. Крім того, міні-скульптура з'явиться у парку Підзамковий. Композицію встановлять у рамках благоустрою силами місцевого підприємця. Звернулася підприємець згідно для впорядкування прилеглої території. У них є погоджений проєкт благоустрою прилеглої території. Оскільки це скульптура, то потрібно окреме ще погодження. Ці руки будуть розставлені навколо існуючого дерева гінгу. І думаю, що це буде також окрасою біля парку Підзамкового. Затвердили на засіданні звіт про роботу у 2023 році комунальних підприємств Ужгородської міської ради. Серед них і КП «Ужгородський муніципальний транспорт». Підприємство налічує 27 одиниць техніки, обслуговуємо 5 маршрутів. За 2023 рік перевезли більше 5 мільйонів пасажирів, сплатили більше 5 мільйонів податків до різних бюджетів. І, в принципі, займаємося поточною роботою з перевезення містян і гостей міста. Ну, в першу чергу, це запровадження електронного квитка. Над цим працюємо зараз. Відповідно, очікуємо, що до кінця року десь стартує вже система валідації в комунальних автобусах. І основне – це отримання осінню ще 13 нових автобусів, які замінять старі, які курсують на маршрутах зараз. Також проголосували за влаштування сімейного склепу на території кладовища Барвінок. Одне з питань порядку денного – дозвіл закладам на роботу у нічний час.
всі, що були звернення, вони всі опрацьовані, всім дозволили. Один літній майданчик, він вже подав документи про припинення своєї діяльності, тому ми відмовили, що він потім ще рік не сплачував кошти за те, що він фактично вже не буде працювати. А всі остальні ми погодили. Звернення – це фактично ресторан «ПАП Дикий Захід», знаходиться в новозбудованому будинку по вулиці Легоцького, про те, щоб дозволити їм режим роботи в нічний час до 2 години ночі. Але в зв'язку з тим, що це багатоквартирний житловий будинок, ми їм обмежили роботу до 11.00, так як це прописано діючим законодавством, у літній час, у зимовий час – до 22.00, а в літній період – до 23.00. Після детального вивчення затвердили паспорти відкритих майданчиків. Кільком відмовили. Також не підтримали рішення щодо розміщення МАФу в центрі міста. Було звернення щодо розміщення, значить, малої архітектурної форми. Це такого червоного кольору є така невеличка, ми називаємо МАФ, біля 16-поверхівки. Ми прийняли рішення про його демонтаж, тому що він такий має непривабливий вигляд. І там є багато звернень щодо там недоліків його роботи. Тому ми даємо 10 днів для самовільного демонтажу. Якщо це не буде зроблено, то силами комунального підприємства ми його демонтуємо. Прийняли також на засіданні низку опікунських рішень. Закарпатська митниця передала для потреб Збройних сил України конфісковані цьогоріч автомобілі, комп'ютерну техніку та інше майно на мільйони гривень. Як повідомили в прес-службі Закарпатської митниці, для потреб захисників митниці передали вилучені за митні порушення та конфісковані судами на користь держави. 4 транспортних засоби на суму 1,5 мільйона гривень, 60 одиниць комп'ютерної техніки та комплектуючих до неї мобільних телефонів на суму понад 1,3 мільйона гривень. Продуктів харчування на суму 30 тисяч гривень. 208 одиниць побутової техніки на майже 500 000 гривень, понад 19 метрів кубічних лісоматеріалів на 246 тисяч гривень, 1312 одиниць чоловічого одягу на 682 тисячі гривень, іншого майна вартістю 830 тисяч гривень. Загалом від початку воєнного стану в Україні Закарпатська митниця передала для потреб фронту майна на суму майже 97 мільйонів гривень. Сьогодні відбувся чин похорону та прощання з полеглим героєм Чорі Іваном Васильовичем. Чоловік трагічно загинув 3 липня 2024 року у бою з російськими окупантами, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога. Попрощатися та провести в останню путь героя прийшли рідні, друзі та побратими. Йому назавжди 23. Сьогодні рідне село Лицовиця прощалося з молодим захисником України, сержантом Іваном Чорієм. Зовсім юнак, і він помирає в такому місці, яке називається війна. Війни, дорогі браття і сестри, були у суспільствах у різних епохах, в різних історичних моментах, але на даний момент ми маємо війну, яка знищує міста, села, вбиває людей, вбиває воїнів наших дорогих. Іван Васильович Чорій народився та проживав у селі Лицовиця. Виріс у родині військовослужбовця, тому також обрав для себе шлях на службі. З 18 років проходив строкову службу. Повномасштабне вторгнення зустрів у війську, а саме у 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Дитина була золота, увічлива. Пакуже Наталія Андріївна була класний керівник. Ну що ще можна сказати? За нього не можеш ніч лише доброго повісти, бо він... Тільки шовкову людину три рази на день, три рази ся поклонив. І взагалі вдома такий був. Навіть слюни прибабка в нього, щоб 79 років лишилася. Незважаючи на свій юний вік, Іван займав керівну посаду. Був хоробрим бійцем, хорошим стратегом. Та під час одного з бойових завдань, а саме евакуації поранених, ворожий дрон вразив хлопця. Від отриманих травм юнак загинув. Він добровільно пішов, він сам захотів. І молодець, він там уже 4 роки. Він не побоявся. Він захотів сам. Я думав, він молодець. Лише можна сказати за нього хороші слова. Молодий хлопець був не лише воїном, а й людиною з великим серцем, люблячим сином, надійним другом і прикладом для наслідування. Таким його згадують рідні та друзі. Ну, він був дуже хороший. Все нам щось дівчатам допомагав. Цього разу ми з дівчатами всі її забрали, однокласника всі. Всі ми хотіли його гідно відправити в останній путь. Ми йому дуже, дуже вдячні, що він нас захищав. І надіємося, він зараз буде нас захищати з небес. Ми його ніколи не забудемо. Будемо все за нього споминати, як за хорошу людину.
гарного хлопця, гарного мужчину, мужика, можна так сказати, хороброго, сильного, який пішов захищати нашу Україну. У Івана Чорія залишилася сестра, мама та батько, що досі несе службу у лавах Збройних сил України. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героя. Україна щодня втрачає своїх гідних синів та дочок. Про їх подвиги ми пам'ятатимемо, адже вони назавжди залишаться у історії боротьби за незалежність. На Закарпатті ліквідували канал переправлення ухилянтів, вилучено зброю, сигарети та 820 тисяч гривень. Під час оперативних заходів правоохоронці з'ясували, що організували злочинну схему двоє закарпатців, залучивши ще одного спільника. Вони транспортували групи чоловіків на мікроавтобусах до лінії кордону, де ті продовжували маршрут пішки. Послуги коштували від 7 до 12 тисяч доларів за кожного клієнта. За оперативними даними, близько 50 осіб скористалися цими послугами. Поліцейські встановили особи підозрюваних – 33-річний та 49-річний організатори, а також 26-річний водій. Останнього раніше затримали під час спроби переправити 17 військовозобов'язаних за 200 метрів від кордону з Угорщиною. Під час 16 санкціонованих обшуків у місцях проживання організаторів та їх транспортних засобах було вилучено готівку національній та іноземній валюті на понад 820 тисяч гривень, 5 автомобілів, зброю, набої та боєприпаси, понад півтисячі пачок безакцизних сигарет, GPS-трекер, фотопастку та інші речові докази, які підтверджують їх причетність до злочинної діяльності. Зловмисники наразі перебувають під вартою, і їм повідомлено про підозру. Організатори також підозрюються у незаконному поводженні зі зброєю та боєприпасами. Слідство триває. Затриманим загрожує до 9 років ув'язнення з конфіскацією майна. На Закарпатті засудили ще 4 херсонських колаборантів, які під час окупації Херсона працювали охоронцями в російській катівні. Ними виявилися місцеві чоловіки та жінки, які добровільно погодилися обійняти посади в російській катівні, яка діяла на базі захопленої на той час виправної колонії. Новоспечені молодші інспектори за російські рублі забезпечували охорону та контролювали режим протиправного утримання мирних громадян. Оскільки незаконна установа об'єднувала всі подібні заклади тимчасово окупованої Херсонщини, колаборант там пропонували кар'єрне зростання. З нікого вони миттєво стали так званими рядовими і прапорщиками внутрішньої служби. Отримали форму російського зразка, посвідчення та інші привілеї у рублях. За це зловмисники охороняли незаконно ув'язаних громадян як ворогів окупаційного режиму. А росіяни безкарно чинили розправу над учасниками АТО, партизанського руху та іншими патріотами України. Суд визнав колаборантів винними у вчиненні злочину, передбаченої частиною 7 статті 111.1 «Добровільне зайняття громадянином України посади в незаконному правоохоронному органі, створеному на тимчасово окупованій території, Кримінального кодексу України. Їм призначено від 12 до 13 років тюрми. Вироки набрали законної сили. В Ужгородському ЦНАПі спостерігаються черги. Така ситуація триває з початку тижня і не вщухає. Усе через те, що сюди передали функцію оновлення даних та можливість підтвердження відстрочки за визначеним переліком випадків. Як все відбувається, бачила Ірина Ковальчук. Яблуку ніде впасти у фоє Ужгородської міської ради. Це черга до міського ЦНАПу. Здебільшого чоловіки. Та десь години дві. Оновлення даних в ЦНАПі. Згідно мобілізації, так. Розумієте, що черга? Як? Спокійно? Так, все окей, кондиціонери працюють, все дуже людяно і доволі швидко, я так вважаю. Ну, прийшов побрити, вже щітина трохи виросла, так що чекаємо. Ну, відколи чекаєш? З 9 ранку. Рухається потрошки, яка ситуація? Нормально рухається, все. Ніхто нікого не б'є, всі довольні. На облік. Це якраз сидіти неділю і не пройти, а тут хоч за день можна пройти. Ну, так. Тут ви прийшли в порядку живої черги? Живої черги, так. Да. Як обично, як всі тут. Здивити. Понад 200 відвідувачів ЦНАПу щодня обслуговують 7 адміністраторів. Такий ажіотаж тут з початку тижня. ЦНАП під час повітряної тривоги не працює. Люди ці, які в нас є зараз в приміщенні ЦНАПу, після повітряної тривоги повертаються. Це в нас є жива черга без якихось попередніх записів, без попередніх записів. В живій черзі, скільки адміністраторів має змогу, стільки зможуть прийняти в день. Станом на сьогодні 7 адміністраторів приймає. Це є окремий доступ, тобто ми не можемо надавати багато, це є доступ.
через які адміністратори мають право приймати. Працюють і на оновлення, але ж також у нас є адміністративні послуги, які передбачені органом місцевого самоврядування. Це, зокрема, реєстрація місця проживання, видача паспортів, будівельні, також будівельні послуги, архітектурні послуги, які також ми зобов'язані прийняти, не тільки оновлення даних. Розширити штат не можемо. Оскільки це є спеціальний доступ для оновлення даних, і штат розширити неможливо. До 16 липня у нас закінчується термін оновлення даних, тому так багато людей звертаються в ЦНАПи. Також заявники мають змогу не тільки в ЦНАП звернутися, також в територіальний центр комплектування. Нагадаємо, згідно з новим законом про мобілізацію, усі військовозобов'язані громадяни віком від 18 до 60 років протягом 60 днів мають оновити свої військово-облікові дані. Цей термін добігає кінця 16 липня. Вже подейкують, що його продовжать. Проте офіційного підтвердження від уряду не було. На березі річки Тиса у селі Рокосово-Хуського району виявили тіло чоловіка. ДСНС Закарпаття повідомили про те, що на березі річка Тиса виявлено тіло ймовірного потопельника. Підрозділи ДСНС не залучалися, йдеться у повідомленні. В коментарі Суспільному речниця Нацполіції в Закарпатській області Ганна Дан повідомила, що загиблим виявився 43-річний закарпатець. Попередньо ознак насильницької смерті на тілі чоловіка виявлено не було. Остаточні причини загибелі закарпатця встановлять експерти, додала Ганна Дан. На Ужгородщині на ходу загорілася вантажівка з дровами. У селі Сіль двоє чоловіків на вантажівці ГАЗ-66 везли дрова, коли між кабіною та кузовом побачили вогонь. Водій і пасажир одразу ж вистрибнули з палаючої машини, яка покотилася далі і зупинилася в заростях дерев. Рятувальники з Великого Березного, що оперативно прибули на місце, за 5 хвилин ліквідували пожежу. Полум'я знищило 1 кубометр дров і пошкодило кабіну автомобіля. До ДСНС Закарпаття надійшло повідомлення про інцидент під час туристичного маршруту на горі Гимба, що в Мукачівському районі. Головне управління ДСНС України в Закарпатській області повідомляє, що група осіб стала свідками невдалої посадки дельтапланериста, який потребував допомоги. Пізніше дельтапланериста було знайдено. На щастя, його стан здоров'я був задовільний і медичної допомоги він не потребував. Для проведення аварійно-рятувальних робіт було залучено гірське пошуково-рятувальне відділення села Пилипець. У Великолучківській громаді у межах адміністративного центру та сіл Кальник і Домбуки триває відновлення автошляхів. Впродовж тижня підрядна організація має на меті встановити шар асфальтобетону на понад 5 кілометрах доріг у межах населених пунктів. Кошти на відновлення у розмірі 7 мільйонів гривень спрямували з місцевого бюджету. Більше про те, що вже виконали та що попереду, дивіться вже в наступному сюжеті. У межах населених пунктів Великолучківської громади проводять роботи з прокладання асфальтопокриття. Ділянки в межах населених пунктах Лучки, Кайданово, Домбуки і частково там трошки в Червіньові буде. Чому визначали саме ці ділянки? Я дуже добре розумію і хочу попросити вибачення у мешканців там Кузьміна, Руської Кучеви, Старої, Драгинів. Ми знаємо і за ці населені пункти, але минулого року ми тут зробили певний обсяг робіт, закінчилися, скажімо так, такі карти дуже вкрай у жахливому стані. Кошти на ремонт доріг у межах сіл виділили з місцевого бюджету. Загалом на покращення інфраструктури спрямували 7 мільйонів гривень, каже Василь Куштура. В умовах військового стану ми обмежені у фінансуванні і у проведенні певних робіт, але водночас у нас відкрилася інша можливість, і ми скерували близько 7 мільйонів гривень. Ну, не скерували, а вартість цих робіт, які ми визначили, буде коштувати близько 7 мільйонів гривень. Ми готові виділити ці кошти з власного місцевого бюджету в повному обсязі для того, щоб довести дані ділянки, як ви бачите, до логічного завершення. Першочергово оновлення шаропокриття проведуть у найкритичніших ділянках дороги, розповідає голова громади. Опісля, за можливості, ремонту підлягатимуть і інші вулиці сіл громади. Було прийнято рішення зробити саме ці участки, які є найбільш такі, були в жахливому критичному стані, але на цих відрізках, от у цих селах. Ми цього разу ми зробили акцент іменно на роботи у межах населеного пункту. Поза як, ну, треба робити ще й за межами, але поставили в пріоритет в межах населеного пункту. Наразі працівники дорожньої служби працюють одразу на декількох ділянках у селі Великі Лучки, Кальник та Домбуки.
На даний час проводяться роботи по виправленню профілю повздовжнього і поперечного сумішу С5, С7 сумішу. Загальна площа ремонту проїжджої частини складає до 5000 метрів квадратних. Це в різних населених пунктах, так? Великі Лучки село і село Кайданово і Домбики. Місцеві зізнаються, що довго чекали на оновлення шляху, адже через поганий стан покриття виникало чимало труднощів. То, що ремонтують, то добре, але в стані вона була незадовільна, бо ніхто не хоче їхати, ні доставки, ні і машини вбивати. Ну, то, що роблять, то добре. Загалом у рамках робіт відновлять близько 5 кілометрів шляхів, що сполучають населені пункти з адміністративним центром громади селом Великі Лучки. Добігає до завершення випуск програми «Час». Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. У студії для вас працювала Дарина Шафар. Бережіть себе, миру, всім безпеки та добра, гарного настрою і тільки приємних звісток. Бувайте!